3 Слобідська, 49/10. Ця адреса періодично з'являється в кримінальних зведеннях Миколаївського медіапростору. Тут неодноразово відбувались вбивства, зґвалтування, самогубства. Вже кілька років за неї бореться Чорноморський національний університет. Хочуть зробити тут університетську клініку. В рамках цієї університетської клініки буде 3 підрозділи. Тобто перший підрозділ – стаціонарне відділення, поліклінічне відділення і діагностичне відділення. І якщо нам хватить там приміщень, ми зробимо обов'язково центр реабілітації. Тобто хворий після нашої клініки має бути вже працездатним. Та у відповідь на таку пропозицію депутатський корпус зажадав отримати в комунальну власність басейн трудові резерви та санаторій «Інгул». Не домовились. Наразі ця недобудова знаходиться на балансі комунального підприємства «Капітальне будівництво міста Миколаєва». Ну, з практики, ви самі, напевно, розумієте, скільки може тривати рішення і скільки дві сесії по часу. Ну, з практики такі дії по передачі з державної в комунальну власність, або з комунальної державну, ну, от, приблизно, я думаю, півроку воно може тривати. Звичайно, процес можна пришвидшити на кожному етапі. Що, власне, і спробував зробити голова Миколаївської ОДА. 31 січня на нараді з освітянами він звернувся до міської влади з вимогою передати недобудову університету. Треба створити і побудувати навчальний центр медичний, побудувати лікарню. І все для цього є. А головне, що є, друзі мої, головне є бажання ректора. На прийді Слобідської є у вас на балансі недобудова ще з радянських часів. Я розумію, що вона копійки коштує. Передайте, будь ласка, безкоштовно на баланс. Втім, Роман Бохін каже, наразі ніяких документів, які б надали можливість передати недобудову, у них немає. На даний час офіційної, допустимо, переписки, звернень немає. Та риторику міські чиновники змінили. Пропозиція, ну, як на мене, правильна і, ну, я особисто її цілком підтримую. Щодо передачі, ну, підприємство є лише балансоутримувачем і в будь-якому випадку рішення буде прийматися міською радою. Наразі проєкт рішення з цього питання мандрує кабінетами міської ради. Він застряг на земельній комісії. В медичному інституті запевняють, університетська клініка – це добре, як для студентів, так і для городян. Якщо будівлю все ж таки передадуть, то кошти для її добудови і облаштування планують залучати з бюджетів усіх рівнів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.